Ми оголосили тендер на 1 мільярд 108 мільйонів. Це тендер по дорозі Н-14 від ділянки від села Антонівка до в сторону міста Миколаєво. Це 37 кілометрів. Це один з найбільших тендерів за останні, мабуть, ну, те, що я знаю, останніх 7 років. Найбільший шмат такий, ласий. Саме його сума – 1 мільярд 108 мільйонів гривень. Саме цієї ділянки – 1 мільярд 108. Тобто це не розбите на різні ділянки, це одна ділянка, яка проводиться на тендер. І ми одразу отримали скаргу, ми прописали вимоги обов'язково. Ці вимоги звучали, що обов'язково треба мати досвід роботи аналогічний, що ну, ми як розумні, нормальні, адекватні люди розуміємо. Аналогічний договір, якщо дорога робиться в бетоні, тобто це має бути досвід робіт по бетонній дорозі. А також ми вимагали надати документи, техпаспорти, техніки бетонозмішувачів, бетоноукладчиків, якою буде працювати підрядник. Одна з компаній не погодилась, вирішила, що це дискримінаційні вимоги, тобто, що без цих вимог і так можна побудувати бетонну дорогу, і подали на кінці березня подали в антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет... Я перепрошую, ви таким чином, наскільки я розумію, не перевищили свої повноваження? Тобто, ви маєте повне право прописувати ці вимоги? Давайте, я завжди провожу аналогію будівництва доріг і ремонту квартири. Ви хочете зробити у себе квартиру, ремонт. Ви ж хочете, щоб мали робітники досвід вкладання плитки, штукатурки, таке інше. Це нормальний, адекватний запит до бізнесу. Наприкінці березня ми отримали скаргу від однієї з компаній. Вони вирішили, що це вимоги дискримінаційні. Антимонопольний комітет прийняв цю скаргу до розгляду, хоча міг не приймати, але вирішив прийняти. І 9 квітня у нас, до речі, дякую всім юристам, працівникам тендерного договірного відділу Служби автомобільних доріг. Вони як вовки там кусалися з цими юристами від підрядника. Антимонопольний комітет відхилив скаргу цього підрядника, розблокувавши тендер. І ми зараз будемо мати вже на фініші допуск. Ми вже будемо бачити, зараз внесуть рішення МКУ, внесуть в Прозоро. І нам розблокують тендер. Ну, це вже технічний момент. І ми будемо бачити, хто до нас подався, і будемо вже відбирати, дивитися, хто найбільше підходить за нашими критеріями. Я думаю, що це буде десь в середині квітня. Але хочу наголосити, що 1 мільярд 108 – це додатково до тих 368 мільйонів, які вже проведені тендери.